Карантин продовжать ще на місяць. Міністерство охорони здоров'я готує проєкт постанови, яким карантин продовжать ще мінімум на місяць. У МОЗ пропонують внести корективи в правила адаптивного карантину. МОЗ України ініціюватиме встановлення показника, за яким визначаються країни так званої зеленої та червоної зон на рівні 55 активних хворих на 100 тисяч населення замість 40, який діє зараз. При цьому МОЗ не виключає, що Україна, за прикладом європейських країн, у визначенні правил в'їзду на її територію може перейти на критерій інцидентності – кількості нових випадків захворювання. Щодо лабораторій в аеропортах, наразі, за нашою інформацією, Міністерством інфраструктури розглядається така можливість встановлення цієї лабораторії в аеропорту Бориспіль і в аеропорту міста Львову. Але це питання відноситься до компетенції Міністерства інфраструктури. За нашою інформацією, вони розглядають таку можливість і рухаються в цьому напрямку.